Ви сьогодні виходили на прес-конференцію і сказали, що поставки російського дизпалива в Україну скоротяться майже в два рази, правильно? Так. Мова йшла про трубопроводи, так? Я думаю, що загалом поставки дизельного палива в серпні з Російської Федерації скоротяться в два рази порівнянні з липнем. І трубопроводом, і вагонами, також цистернами. За рахунок чого? За рахунок чого буде заміщено це дизпаливо, яке йшло з Росії? В три, а може навіть чотири рази збільшуються поставки через море. Угу. Це через термінали, танкери заїжджають. На 25% зростають поставки з Білорусі, з Мозерського НПЗ. І десь приблизно в два рази збільшуються поставки з країн ЄС. Ну, перш за все, це Литва, можливо, ще трошки Польща і інші країни. І трошки, не суттєво, але трошечки зростає виробництво вітчизняних нафтопереробних заводів. У нас є два, там Шебелинський і Кременчуцький НПЗ. І от це... Кременчуцький кому належить? Кременчуцький належить групі «Приват». Ну, і Шебелинський? Де Юре, не знаю кому, але де-факто ми розуміємо, що група «Приват» там, де Ігор Коломойський. А Шебелинський – це державне підприємство. Державне підприємство. Дивіться, от ми говоримо про ці всі речі, тобто збільшиться якби імпорт. Так. Через порти він збільшиться десь раза в три або раза в чотири. От ті самі журналісти, вийшла така публікація, так, в 22 липня Миколи Топалова, і, наприклад, він говорив з одним із імпортерів, я просто цитую, так, труба жорстко конкурувала з морськими і залізничними поставками, але тут важливіші саме морські поставки, про які ви говорите, які збільшаться. Якраз залізничні, тому що труба на півночі, морські поставки на півдні. Це вже... Але ви сказали, що морем, типу, збільшиться поставка, так? Збільшиться також, але конкуренція якраз турбує більше співнічі. Ну, бо до 80% перевалу контролює бізнес-група «Приват». Про це свідчить і те, що ми то можемо запровадити винятково на трубопровідні поставки російського дизельного пального. Тобто в чому питання? Ну, тобто, що це вигідно групі «Приваду», наприклад, щодо цієї прес-конференції, що ви вийшли сьогодні? Велика привілегія журналістів... Це імпортер з ними спілкується, він говорить. Ми і... не знаю, який імпортер. Там імпортер, нема ж назви імпортера, так? Він написав, що імпортер. Окей, нехай імпортер. Ну, велика привілегія журналістів, вони мають право і вони вільні говорити все, що вони думають. Якщо подивитися трошки глибше, то на перевалці дизелю з танкера в порт ти особливо не заробиш. Ну, там якась дрібна комісія, яка там була, є, ну, вартість там, чи тариф, як правильно сказати. Але... журналіст цього не знає, він не запитав імпортера, може запитав, але написав. Але група «Приват», вона виробляє обмежену кількість дизелю, тому що дизель – це якби супутній товар з бензином. Да? Ти нафту переробляєш, можеш трошки дизелю виробити, трохи бензину, ну і ще там інші продукти. І вони дизелю більше виробити не можуть, тому що впираються в потолок по бензинах. Якщо вони будуть виробляти більше, в них буде надлишковий бензин, який вони не зможуть нікуди продати. Таким чином, вони навіть для своїх АЗС, це мережа АЗС «Укрнафта», там інші, «Авіа», «Синтоза», вони купували близько 10 тисяч тонн дизпалива з цієї труби і купували по досить хорошій ціні. Таким чином, заробляючи додаткову маржу, коли купували там по хорошій ціні із цієї труби і продавали на своїх АЗС. Таким чином, якщо вже рахувати їхню економіку, то треба спочатку порахувати, скільки вони втратили, що ці 10 тисяч тонн вони тепер не зможуть купувати з труби. Скільки вони заробили там на півдні, що їхні будуть працювати перевалки. З того, що я знаю, група «Приват» не виступала за введення цього спеціального мита, а скоріше навіть навпаки. Там були певні сигнали, що вони вважали, що це робити неправильно і не потрібно. А безмитний? Вони виступали за безмитний, так? Вони виступали, щоб не вводилося це спеціальне мито на поставки дизелю трубопровідним транспортом Російської Федерації.